дякую. Як іноді важко сказати це слово, але яку силу воно у собі несе. Щорічно 21 вересня світ відзначає День подяки. Це свято з'явилося 1965 року на Гаваях. Тоді на міжнародних зборах гавайці вирішили виокремити один день у році для офіційного вираження вдячності. Відмітити Всесвітній день подяки можна позитивним мисленням та дякуванням чому завгодно. За що вдячні дніпряни? Ходімо питати. За життя, що... за сонце, за світ, за день, за осінь. За життя вдячні? Банально. За день сьогоднішній, за те, що здорове, за те, що близькі наші рани. За все, що є. І те, що буде. А ви? Я присоединяюсь. За життя вдячна. За дітей вдячна. За те, і ти теж? За то, что каждый день просыпаюсь, что мы здоровы, что я здорова, что рядом есть близкие все. За то, что живем. Может, за пенсию вы вдячны? Ну, за пенсию тоже, но если бы она была больше, то были бы вдячны больше. Я дуже вдячна за новую зачіску. За жизнь. А ще за що? За хорошую жизнь. Ну, я вдячна за те, що... маю можливість жити тут, не знаю, мабуть, за все вдячна. В цьому році ми чоловіки зробили дуже складну операцію, все хорошо. Я дуже вдячна врачу. Вдячна за життя, за красоту природи, за все прекрасне, що є в нашому житті, за друзів, за рідних людей. Наше життя прекрасне, в принципі. Вдячні за все. Вдячні батькам за те, що ми живі, за те, що ми здорові, вдячні собі, своєму образу життя. І також вдячні всім навколишнім людям за те, що вони наші вчителі і дуже гарні люди. За життя, звісно, за життя. А ще за що? За все найгарніше. За те, що живу в цьому краї. До Дня вдячності я хочу так сказати, що я вдячна, що я українка, що я народилася саме в цьому місті, в місті Дніпрі.